Кошенята, попліткуємо, говоримо про злив на Клавдію Петрівну, Гороховський монобанк, Саліванчук, Кароль, МЗС, учасниця Холостяку. Мощитесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Кошенята, попліткуємо. Кошенята, попліткуємо. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую комусь відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо з Клавдії Петрівни. Нашептало мені кошеня, принесло на хвостику. Наші кошенята – це ви, дорогі глядачі. Розповідай мені про те, що у Євгена Тріплова зараз запускається нове шоу, продовження мультитреку, тільки буде називатися «Мультипотяг». І ось в цьому новому музичному шоу з'явилася нібито Клавдія Петрівна. Вона відзнялася в одному із перших епізодів без маски, без шапочки, без капелюха. Тобто вона показала своє справжнє обличчя, але потім між продюсерами лейблу співачки та між Женою Тріпловим виникли певні суперечки і, скоріше за все, Клавдію Петрівну можуть взагалі вирізати з цього шоу, не показати або перезніматимуть епізод, який від самого початку був з нею. Не знаю, наскільки це правда, неправда, з'явилися такі чутки. В будь-якому випадку я звертаюся до наших кошенят. Я чекаю від вас інформації, якщо у вас є якісь подробиці. Мені взагалі цікаво, що це за шоу. Чим саме мультипотяг зацікавив Соломію? Тому чекаю від вас будь-яких подробиць. Але загалом складається досить нішева картинка. Артист, який не є доступним для усіх, і шоу абсолютно нове, формат якого не було раніше. Мені про це кошенята теж розповіли, що це абсолютно ексклюзивне шоу. Тому будемо спостерігати. Особисто мені цікаво, що це за проєкт і чи справді Женя Тріплов не порозумівся з командою «Небо Мюзік» і чи залишиться Клавдія Петрівна в цьому проєкті. Або взагалі такого не було. Коротше, я чекаю подробиці, деталі. Жду вас в моїй телеграм-спільноті. До того ж, не забуваємо підписуватись. Там у нас палкі дискусії, додаються зірки, сперечаються з нами. Врешті-решт, не пропускайте. Усі посилання в описі та в закріплених. А також картка для донатів. Хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. І якщо ми з вами вже говоримо про Клавдію Петрівну, то навіть колеги почали зливати Соломію. А на цей раз співачка Солоха розповіла про те, що вона достаменно і точно знає, що за образом Клавдії Петрівни переховується Соломія Опришко. Давайте подивимось, що розповіла Солоха. Друзі, мені набридла оця хохма, яка відбувається навколо новоспеченої співачки Клавдія Петрівна. Чесно кажучи, не слідкувала за нею, не цікаво, але мої колеги з радіостанції, там, з музичної сфери, мені про неї почали розповідати. От минулий тиждень я презентувала свою нову пісню «Даремно», і от, наприклад, колеги з нашого радіо: «Ой, зараз до нас прийде Клавдія Петрівна, там з пивоваром, пивоваровим, презентують їх там якусь пісню». Я хочу розбити оцей міф. Мої друзі, які мають свою власну студію звукозапису, мені все розповіли. Я не буду казати, хто ці люди, яка студія звукозапису. Я з багатьма працюю, але мені чітко сказали, що це не оця Кондра Перденко Марія, яка піариться на імені цієї співачки Клавдії Петрівни. Так, звати її Соломія, вона сама зі Львова, їй 18 років, так, вона теж білявка, і досить вже, от я хочу сказати, Клавдія Петрівна, тож Соломія, досить всім морочити голову, досить бути цією конякою з одним трюком, тому що коли ти розкриєш своє обличчя, вже буде просто не цікаво, нічого буде не цікаво про тебе. Що далі? Досить піарити Пивоварова. І давай вже швидше розкривай, хто ти є така. І знаєш, що Солоха перша, яка сказала правду, розкрила факт, а не припущення. Угу. Бувайте.
Тому ось так чекаємо, коли на своєму сольному концерті в Палаці спорту Соломія Опришко покаже справжнє обличчя і відправиться на музичні гастролі. Що ви думаєте взагалі про цю ситуацію? Чи чекаєте нових проєктів від Жені Тріплова? Як вам такий зливчик від Солохи? В будь-якому випадку давайте дискутувати, а ми з вами йдемо далі. У 97 років зробила неможливе. Літня жінка, опираючись на дерев'яні палки, пішки вийшла з окупованої частини Очеретиного. Подолавши близько 10 кілометрів під обстрілами без їжі та води, Лідія Степанівна двічі падала, але будь-що прагнула дістатися вільної української території. Надвечір втомлену пішохідку побачили на дорозі військові та передали поліції, яка відвезла стареньку в шелтер для евакуйованих, де про неї попіклуються. Ця історія, яку ви зараз побачите, нікого, напевно, не залишить байдужим. Літня жінка віком 97 років вийшла самотужки з окупованої частини населеного пункту та подолала дистанцію близько 10 кілометрів. Ця бабуся йшла пішки, опираючись просто на звичайну дерев'яну палку. І вже коли її побачили на дорозі військові, посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем «Білого Янголу». Та там уже усе видно. Все згоріло? Там страшне. Страшне? А вони стріляють страшне. Який там просипані. А не військо, каже, не де в'їжджати. Кажу, сину, не де було тікати. Я й ту війну пережила. І цю війну переживаю. І осталося без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла. А то горять. Як стало йти. А просто до сліз історія. Настільки я дивився цей сюжет, і в мене очі сльозами набиралися, не міг це контролювати. Монобанк придбає дім для 98-річної жінки, яка самотужки вийшла з окупованого Очеретиного. Ця бабуся, яка цілий день йшла під ворожими обстрілами, чорт, ну як це можливо? Ці огидні істоти будуть вічно горіти в пеклі, наголосив засновник банку Олег Ороховський. Він додав, що Монобанк купить будинок Лідії Степанівні, у якому вона обов'язково доживе, до моменту, коли ця гидота зникне з нашої землі. Я розумію, що для Монобанку це можливість посилити свої позиції серед конкурентів. Я розумію, що це кейс, який формувала команда Монобанку. Але зараз ми не намагаємося розібрати причини, чому Монобанк допомагає цій жінці. Найголовніше, Монобанк допомагає і робить дуже важливу справу. А ми з вами також можемо зробити важливу та корисну справу. Друзі, зараз з'явиться ролик про збір. Нам потрібно закрити важливий збір для 78-ї бригади ДШВ. Але попередньо я хочу сказати наступне. Я зробив певний розрахунок. Нас кожного дня дивляться від 12 до 20 тисяч людей. І якщо кожен з вас відгукнеться у сьогоднішньому навіть випуску і скине 20 гривень, задонатить. 20 гривень – це дуже маленька сума, на яку ви фактично нічого корисного собі не придбаєте. Ми з вами зможемо в короткий термін повністю закрити цей збір. Я вас дуже прошу долучитися, подивіться наступний ролик, не залишайтеся байдужими. Також, в кого немає можливості задонатити і хто знаходиться за кордоном, я залишаю спеціально PayPal. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави – це приблизно 50 гривень. І задонатите. Але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні 78-ма бригада ДШВ терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає 200 тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування FPV-дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових. Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж 5 тисяч грілок. А також ми зібрали кошти на колеса. Ці 79-й десантно-штурмової бригади.
дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій. Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти. Друзі, нагадую, 20 гривень. Ви за ці кошти нічого собі майже не придбаєте, але зробите дуже важливу справу і допоможете нашим захисникам на передовій. Тож долучайтеся до цього збору, не залишайтеся байдужими. А стосовно бабусі і монобанку, я радий. Мені приємно читати такі новини і хотілося б, щоб якомога більше з'являлося подібного добра. Тому що новини здебільшого у нас вкрай негативні. Постійно ми просинаємось кожного ранку в стресі, переглядаючи усі ті жахіття, які сталися за добу. Тому, будь ласочка, не забувайте робити добро, якщо маєте можливість. А головне, щоб було щире бажання. А ми йдемо далі. Гороховському, респектуха, молодець. Дуже дякую, що відгукнулися і допомогли цій бабусі. Богдане, дуже прошу висвітлити інформацію, що Анна Саліванчук з 95-го кварталу рекламує Avon, який досі не вийшов з Росії. Це вже не перший раз, коли вона бере на рекламу бренди, які або не вийшли з Росії, або російські. Таке саме було з брендом Хадат. Я не розумію, як можна, живучи в Україні, в Києві, рекламувати таке. Невже гроші не пахнуть? Чи може вона не знає, що рекламувати такі бренди – це вимазувати руки в крові українців? Avon спокійнісінько працює на Росії і навіть в Москві великий завод по виробництву. Знаєте, є категорія блогерів, мені так здається, медійних людей, для яких не дуже принципово, які види товарів рекламувати. А все чому? Тому що вони звикли до певного рівня життя і хочуть продовжувати так жити. Але коли сталося повномасштабне вторгнення, настільки все змінилося, що ці персонажі дещо офігіли і не змогли себе знайти, адаптувати в нинішніх умовах. І тому, аби не втрачати ту якість життя, яку вони мають, продовжують рекламувати усе без розбору. Саме до таких людей відноситься Саліванчук. Ну, от таке враження, принаймні, в мене складається. Якщо у вас є більше подробиць, особливо про її життя, надсилайте в директ мого інстаграму. Мені дуже хотілося б розібратися в цій історії. А ми будемо пильно стежити, що надалі буде рекламувати пані Саліванчук. Давайте поспілкуємось, а ви в мене, кошенята, найкращі, тому що ви звернули на це увагу і мені надіслали. Дуже вам дякую. Токсичність Дантіни, фанбази Дантіна, взагалі про токсичність фанів Тіни Григорівни Кароль. Я вам зараз зачитаю те, що мені написали. І це просто сюр. Знаєте, в період повномасштабного вторгнення, коли в країні війна, коли усі повинні бути зосереджені на тому, як допомогти, як вижити, як бути корисними для своєї держави, для наших хлопців та дівчат на передовій, з'являються фани Дантіна, і вони взагалі відірвані від реальності. Зараз я зачитаю. Звертаємось до згаданого блогера з вимогою припинити випуск відеоблогів, що містять неправдиву інформацію про Тіну Кароль. Інакше ми будемо змушені зібрати всі докази наклепу, включно зі скріншотами публікацій, відеозаписами, де ви робите неправдиві твердження та розповсюджуєте їх серед широкої аудиторії. Ми також напишемо колективну заяву в поліцію, детально виклавши хронологію подій з наданням зібраних матеріалів у вигляді додатків. Вау! Давайте по черзі. Значить, наклеп – це коли є ствердження. Ми нічого не стверджуємо. Ми канал Пліток, у нас плітки, ми пліткарі, нам цікаво усе. По-друге, це невід'ємна частина роботи медійних людей. Я вже задовбався про це згадувати кожного разу. Тобто, якщо людина популярна, автоматично її особисте життя викликає цікавість. Далі, цей коментар залишили під випуском, де я розмірковував, чи поїхала Кароль в Америку просто так, дописуючи там матеріал, а можливо зустрітися з Антоном Поповим, якого вона так обожнює, через те, що в них були теплі обійми. І ось ці фани,
Коли зароджують собі кумира, вони, по-перше, стають мегатоксичними, по-друге, вони стають мега-небезпечними для соціуму. Втретє, Тіна Григорівна Кароль, святиня святих. Мені здається, отут позаду повинно бути небезпалов, а взагалі замовити мозаїку, таку 2 на 2 метри, якщо не більше, і роздрукувати. Отут лежить така Тіна Григорівна Кароль, святиня святих. Друзі, боти, не боти, кажу до тих, звертаюся до тих людей, які шаленіють від своїх кумирів. Зверніть увагу. Артисти – це лише звичайні смертні люди. Такі ж самі люди, як і ми з вами. Такі ж самі люди, які мають свої комплекси, страхи, проблеми в особистому житті, слабкі місця і так далі. І не потрібно так сильно романтизувати Тіну Григорівну Кароль. Звертаємось до поліції. Ну, як ви звернетеся, так вас і пошлють подалі. Немає чим більше поліції займатися, як вони напишуть наклепи від пліткаря з Ютубу про нашу легенду. Ой, а вже легенда сипеться. Сиплеться без Дантіни, тому що Дантіна вже балан не витримав, розумієте, шаленства фанбази, і послав прямим текстом, там же він сказав, відчепіться, у нас з Тіною нічого немає, нас нічого не пов'язує. Тому, знаєте, це в якомусь сенсі мені нагадує мунтянство. Це стрьомно і жахливо, що дорослі абсолютно люди живуть чужим життям, а не своїм. Їм не цікаво те, що у них відбувається. Їм цікаво, хто ж там образив їхню легенду. Причому легенду, а від чого Тіна Кароль стала легендою? Тіна Кароль як Тіна Кароль, звичайна співачка. Щоб не було, вона буде лавіювати і залишатися в центрі уваги. Тому Тіна як Тіна, ці прихильники дуже дивні люди. От не хочеться вас ображати. Назву вас дивними людьми і бажаю вам знайти ось той дзен, спокій душевний і розум вдосталь мізків, аби жити своїм життям і не фокусуватися тільки на одній людині, бо це ніколи до добра не призводить. Ну є Тіна Кароль, ви кайфуєте від її музики, супер, кайфуйте. А в усьому іншому, а те, що обговорюю Тіну, це частина її професії, наголошую. Ми пліткарі, у нас канал Пліток. Кому не подобається, ваші проблеми. Все, роз'яснив це питання, не хочу до нього більше повертатися від слова зовсім. Про Розалі Номбре, яка стала прототипом онлайн-помічниці служби МЗС України. Шановні представники ЗМІ та громадськості, вітаю вас. Мене звати Вікторія Ші. Я створена Міністерством закордонних справ України з використанням технологій штучного інтелекту для того, щоб оперативно та якісно інформувати вас щодо консульських питань. Я є цифровою особою. Тобто текст, який ви чуєте, не зачитувала реальна людина. Це зробив штучний інтелект. І Розалі розкритикували за колір шкіри і взагалі, як так могли списати образ саме з Розалі. Розалі молодець, вона не розгубилася і відповіла. Давайте подивимось. Давайте зараз подивимось, бо це не влізе просто мій фейс і те, що я хочу показати, якби треба прямо окремо. Дякую, ми розумні, прекрасні, адекватні, сучасності люди за те, що попередні сторіс для вас були шок-контент. Для мене не дуже, тому що я вже давно знайома з тими печерними людьми, які зі своїх сховищ пишуть смски анонімно в інтернетах. Ну. Мене здивувало інше. Вони писали про те, що не могли взяти українку. Це означає, що українці не розуміють, хто такі українці. Вау, 11-й рік війни. А ви вважаєте, що українці – це тільки що? Це не раса, нація – це політичний конструкт, і всі, хто набуває громадянство України або народжується з ним, як би він не виглядав, є українцем. А люди цього не розуміють. І оце для мене, типа, воу, куди ми несемось? Що відбувається? Для мене взагалі парадокс, як колір шкіри може впливати на ваше сприйняття тієї чи іншої людини. Це настільки повинні бути джунглі в голові, це настільки люди, я не знаю, з якого століття, з яким вихованням, з якого соціуму, якщо на це звертають увагу, і для них колір шкіри є проблемою. Якщо для вас колір шкіри є проблемою, вам потрібно лікуватися, дорогенькі мої. Ні колір,
ні орієнтація, ні хобі, ні професія, нічого не визначає людину ділити її на сорт кращий, гірший. Кожна людина, запам'ятайте, будь ласка, унікальна. Кожна людина має право на свою думку, має право мати всі переваги сучасного демократичного світу. Кожна людина має право жити так, як вона того хоче. Подобається вам це чи ні, це тільки ваші проблеми. І від того, що у Розалі інший колір, як висловились, блін, це просто дикий сюр. Але Розалі молодець. Дівчинка тримає обличчя, дала відпір і не промовчала. Тому, Розалі, я в цьому питанні на 100% з тобою, не звертай уваги. А люди, які тебе хоч якось критикують в даному кейсі, це просто мудачо, безграмотне. І це дикарі, яким достатньо кинути кістку, і вони там будуть з нею носитися, як шалені. Все, мені більше нема чого додати. От реально, я просто не розумію, як таке можливо в сучасному світі. Тим паче, в Україні ми з вами прагнемо до цивілізованого світу, стати його частиною. Про який слово не можна це називати, може йти мова. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!